Омікрон може давати тривалі наслідки для здоров'я, призводити до госпіталізації та викликати смерть. До найпоширеніших симптомів нового штаму належать нежить, головний біль, втома, чхання, біль в горлі. Висновки медиків ґрунтуються на порівняльних дослідженнях багатьох країн. Так вчені епідеміологи дослідили хворих на COVID-19 жителів Бангладеш. В Індії – найгусто населенішою країною світу. З початку пандемії там виявили майже 1 700 000 заражень коронавірусною інфекцією. 73% пацієнтів зі штамом коронавірусу омікрон скаржилися на нежить. Ще 68% мали головний біль. Про це повідомили офіційні представники Головного управління охорони здоров'я країни. Головний біль спостерігався у 68% пацієнтів. При цьому 64% хворих повідомили про відчуття втоми. Крім того, принаймні 60%, які заразилися штамом омікрон, скаржилися на чхання або болі в горлі, а 44% – на кашель. Люди мають звернути увагу на ці симптоми, оскільки вони схожі на симптоми сезонного грипу, наголошують у Всесвітній організації охорони здоров'я. Хоча омікрон дійсно виглядає менш серйозним в порівнянні з дельта, особливо для вакцинованих це не означає, що його слід відносити до категорії легких. Фактично, цунамі випадків настільки величезне і швидке, що воно підриває системи охорони здоров'я у всьому світі. Через новий штам лікарні стають переповненими та недоукомплектованими, що тягне за собою смерті серед пацієнтів не лише від COVID-19, а й від інших хвороб та травм, за яких пацієнти не можуть вчасно отримати меддопомогу. У Всесвітній організації охорони здоров'я закликають людей вакцинуватися і дотримуватися соціальних заходів, а також наполягають на рівному розподілі вакцин у світі. Яна Біляєва, Євген Клочком, Харківські звісті. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.